Радіо UA Чикаго. Сьогодні до нас, на щастя, прийшов чоловік, який може бути корисним для багатьох українців і не тільки, які живуть тут в Чикаго. Оскільки до нас завітав україномовний адвокат з ДТП в Чикаго. Звати цього чоловіка Данило Терлецький. Данило, привіт. Привіт, дуже приємно з тобою познайомитися, Іване. Навзаєм познайомитися. І, Данило, одразу скажу, я радий тебе бачити тут тільки в студії. Надіюся, що не буде таких причин з ДТП з тобою перетинатися, але все ж таки життя непередбачуване. І я радий, що тут є в Чикаго україномовні адвокати, які можуть у важкий час допомогти. Ну, давай познайомимось, оскільки одразу кажу, я тут недавно, я ще нічого не знаю, і, можливо, навіть деякі слухачі теж не розуміють, що відбувається, хто ти є. Розкажи, будь давно. Ласка. Ти давно. Я так і зрозумів. Розкажи, будь ласка, в двох словах. В третьому поколінні американець. О, це круто. Я в Детройті народився, виріс, там вчився на адвоката, кваліфікувався, перейшов всі екзамени і став адвокатом десь більше 10 років тому в Чикаго, і я тільки в Чикаго працюю. Ну, я маю на увазі, що офіс в Чикаго, ми працюємо фактично по всій Америці, але я вже маю більше 10 років стажі в практиці з ДТП. Угу. Тобто ти працюєш суто на ситуаціях, які стаються після дорожньо-транспортних пригод? В основному, так. Я допомагаю людям, які постраждали, коли це не їхня провина. Угу. Ось так. Ну, це дуже так, знаєш, розумно звучить. Розкажи, в яких випадках до тебе можна звертатися? От сталося ДТП. Як тебе знайти? Що ти можеш допомогти? І які, в принципі, надаєш послуги в даному... Ну, от людина така, знаєш, перелякана, стрес людини. І дзвонить до тебе... Що і як ти можеш допомогти? Ну, в першому черзі, якщо людина пошкоджена після ДТП, варто викликати швидку і перевіритись, звичайно. Угу. Якщо потрібно поїхати в лікарню, це головне. Здоров'я – це в першому черзі. А що стосується мене, скажу так. Я всім роздаю свій мобільний номер. Тому що я знаю, є багато україномовних людей в Чикаго, які не обізнані нашою системою в Америці, не мають питання. Я даю безкоштовну консультацію, тобто я ніколи не беру грошей від тих людей, які мені телефонують. Навіть якщо я їм не можу допомогти, чи я мені щось, їм щось порадив, я за це не беру гроші. Я тільки беру гроші, коли я виграю, я займаюся їхньою справою і виграю ту справу. Якщо... Я вам телефоную і кажу, слухайте, мені потрібні гроші. Щось не те. Це або не я, або щось не те. І можливо, треба шукати, які претензії є до мене. Ага. Тому що ми так і працюємо. Ми шукаємо можливість, якщо вона є, знайти, чи є страхова компанія, чи є компанія, яка за це відповідає, чи людина, яка за це відповідає, що має можливість заплатити ці збитки. І якщо ця справа виглядає для нас виграшня, ми будемо нею займатися, і ми допоможемо цій людині отримувати збитків за її пошкодження. А скажи, з тобою потрібно мати попередньо якийсь укладений контракт? Чи можна з тобою йти на співпрацю, як з адвокатом, уже коли сталося ДТП? Як ти працюєш з людьми? А, тільки коли сталося ДТП. Тобто якщо мені... не потрібно завчасно, знаєш, як страхова компанія, завчасно з тобою заключати якісь договори, контракти? Ні, звичайно, якщо я сподіваюся, що нікого не буде аварія, звичайно. Якщо це відбувається, їм потрібна порада, можна мені телефонувати. Я всім розказую свій особистий мобільний номер. 847-907-0605. Я відповідаю на дзвінки, якщо, звичайно, не можу, тоді залишайте мені повідомлення, пишіть мені смс, я вам відповідатиму. Я зрозумів. Але якщо потрібна моя порада, я можу з вами поговорити і розказувати свою думку. А можеш навести приклад? Ось яка твоя робота? В чому заключається твоя допомога для людей? Тому що, здається, є страхівка в кожного. Сталося ДТП, подзвонили страховим компаніям, вони виплатили гроші. Що робиш безпосередньо ти і як ти допомагаєш людям? Які бувають ситуації, можливо? Ми трохи раніше розмовляли, я вам трохи розказував про те, що... Це було поза ефіром? Так, і ви казали, що це звучить, моя робота звучить більш творча, ніж технічна. Скажімо так, що я обізнаний законами, звичайно. Ми маємо команду в нашому офісі, яка займається тим всім, щоб
ну, зателефонувати в страхові компанії, вислати листи. Ми також спілкуємося з медичними компаніями, з лікарями, страхівками, щоб все було в порядку так, як має бути під час ДТП. Так? Якщо людина пішла обстежитись до лікаря, і після того ми вимагаємо за це збитків, то ми це все робимо. А чим я займаюся? Ну, я спілкуюся з людьми, звичайно, але я виступаю в суді. Це мене трохи відрізняє від інших адвокатів, тому що я вважаю, що якби я хотів наймати адвоката, в мене було ДТП. Я би хотів знати, що мій адвокат вміє виступати в суді і знає, як забрати гроші від страхової компанії. Наприклад, є таке, що є ліміти полісів страхових. Наприклад, мінімум, що можна купити в штаті Іллінойс, це 25 тисяч. Це мала сума. Я обізнаний тими способами, коли це можливо, отримувати більше, ніж поліс дозволяє. Є такі випадки, де це виходить. Також буває таке, що страхові компанії не хочуть платити. Взагалі вони не хочуть платити. Це не їхній бізнес. Це їхній, вони заробляють на тому, що вони збирають ті всі гроші, які люди їм висилають кожного місяця. А для того, щоб комусь заплатити, ну, це вже інша справа. Вони шукають причини, чому ні. А які можуть бути причини, щоб не виплатили страхівку? Головне, чим я стикаюся, є те, що страхова компанія скаже, ми наймаємо адвоката, тому що ми вважаємо, що ця людина, яка пошкоджена, яка постраждала, вона перебільшує, чи те, що вона каже, що сталося, їй насправді не так серйозно. І це може тривати роками, де вони не погоджуються заплатити, і мені прийдеться починати судовий процес, їх, ну, судити ту сторону, яка винна, і забрати ті гроші від тої сторони, щоб отримувати, скажімо так, отримувати рішення суду. Тобто, наскільки я розумію, страхова компанія може прискіпуватися до будь-яких дрібниць, зачепившись за які, вона може не виплачувати страхівку? Так. Зазвичай вони кажуть, або це не наша провина, тобто наш водій все правильно робив, або ви не настільки пошкоджені, як ви їй кажете. Це те, що вони зазвичай роблять. А ще є інші випадки. Я перепрошую, і ти як адвокат, ти доводиш, що страхова компанія у даному випадку не права, і наші пошкодження вартують більшого навіть, ніж вас в полюс. Ми шукаємо доказів. Якщо можливо отримувати відео, ми це шукаємо і отримуємо. Є різні способи, як ми шукаємо доказів, де ми шукаємо, чи є свідки, які можуть розказувати нам, що відбулося. Я теж беру свідчення в лікарів. Коли йде судовий процес, мені треба довести людям, або якщо це суд і ми вибираємо пересічних людей, які будуть служити як журі, тоді мені потрібно їм пояснювати, чому лікар діяв так, як він діяв, чи вона, чому вони... І як це впливає на здоров'я клієнта. Так, яке було обстеження, чому це було необхідно, чому ця людина повинна отримувати гроші за це, що вона пережила. Тобто, я наскільки розумію, ось, ну, не дай Боже, людина потрапляє в ДТП, звертається до тебе, і людина просто уже займається, скажімо, відновленням свого здоров'я, так, не хвилюється, і, скажімо, голова не болить за те, що, як і зараз мені, в якій інстанції ходити. Є ось ти, є твоя команда, які беруть на себе відео, лікарі, обговорення з суддями, обговорення із страховими компаніями, як клієнта, так і, скажімо, людина, яка теж, ну, могла спричинити якась третя сторона. Тобто повністю все документальне ведення усієї справи берете на себе ось ваша команда. Так, взагалі я не хочу, щоб мої клієнти розмовляли з страховими компаніями. Тобто вони просто собі там п'ють ліки чи виконують вказівки лікарів, так, і відновлюють своє здоров'я. І якщо прийдеться робити свідчення чи спілкуватися з страховою компанією, це має бути при моїй присутності. Тобто, я перепрошую, це як в фільмах, я вимагаю адвоката, я буду зберігати мовчання. Такого плану. Так. Ага, ну, або якщо задають їм питання, я перевіряю, чи ці питання правильно подані, чи вони не намагаються якось обдурити мого клієнта, чи отримувати інформацію від неї, якої вони не мають права отримувати. Ну, є, бувають, звичайно, різні нюанси. Я
Я підготовляю своїх клієнтів до таких ситуацій. Ага, добре. Ось у мене таке питання. Я думаю, що якраз ми пояснили людям проблематику твоєї роботи. Ну, ще скажи мені, ми вже боремося зі стереотипами. Ти сказав, що консультація безкоштовна, а оплата, коли ви виграєте справу. Знову ж таки, тоді питання в ціні. Можливо, хтось побоїться звернутися до адвоката, тому що подумає, та зараз в мене мало того, що мені страхівка ще не виплатить, так і я ще, в принципі, лишусь голий, босий, просто волосий. Скажи, будь ласка, чи, ну, чи я розумію, етично, не етично, запитувати приблизно, яка цінова політика твоєї компанії і ваших послуг? Зазвичай ми беремо 1/3 за наші послуги від загальної суми, якої ми отримуємо. Якщо мені прийдеться ввести справу в суді, можливо, це може підніматися до 40%. Угу. Нас трохи відрізняє від інших адвокатів те, що якщо ми можемо завершувати вашу справу до того, як потрібно занести позов, так? Якщо ми можемо завершити ту справу без судового процесу, це, я б сказав, що більшість справ так завершується до того. І навіть ті справи, які, в яких я заношу позов, 90% з тих справ закінчується до слухання. Тобто ми домовляємося з страховою компанією, тому що ми їм показали, що якщо буде слухання, ви можете програти. Є великий шанс, що ви програєте. Тобто показуєте їм факт. Тобто, ну, якщо ми вже дійдемо до цієї стадії. Ми закінчили всі свідчення, вони мають всі факти і вже бачать, як ця справа йде. І тоді ми вимагаємо від них суму, і більшість справ закінчується таким чином. Якщо ми можемо завершити вашу справу до судового процесу, тоді ми можемо зменшувати нашу оплату, якщо після того, як заплатити всі медичні рахунки від тої загальної суми, якою ми виграли для вашої справи, якщо наша третина буде більшою сумою, ніж та частина, яка залишиться клієнтам, яка не оподатковується також, потрібно це зрозуміти, тоді ми можемо зменшувати, це в контракті написано, що ми будемо зменшувати нашу оплату, щоб клієнт отримав більше, ніж ми. Угу. Я зрозумів. Ну, от у мене ще таке питання. Ти сказав, що от люди можуть дзвонити до вашої компанії. Ще скажи, будь ласка, таке, чи попередньо ви визначаєте, хто винуватець в ДТП? От, скажімо, якщо людина дзвонить до вас і каже, я в'їхав в іншу машину, в інший автомобіль. Чи беретеся ви за справи, де людина винна в ДТП? Залежить, наскільки винна. Так? Ага. Бо закон Віллінойс скаже, що якщо людина більше 50% винна в цій справі, вона отримує нічого. Якщо вона менше 50%... А є якісь критерії, по яких це визначають? Визначають це ті, хто вирішують питання в справі. Якщо, наприклад, якщо сторони... Опа, до нас хтось дзвонить. Спробуємо відповісти на дзвіночок? Будь ласка. Так. Ну, давай спробуємо. Так, я надіюсь, нас буде чути. Алло. Це вперше. Це вперше, я сам шуці. Добрий вечір, я перепрошую. Добрий вечір. Я прибуваю. Як вас звати? Як вас звати? Дмитро мене звати. Я що, в ефір попав? Так, ви в прямому ефірі. Кажіть, Дмитро. Я теж хотів казати перед тим, як... Секундочку, я вас... Я дуже здивований, як шановний пан адвокат є народжений в Америці. І він так добре говорить по-українськи. Я не знаю, я хіба може подумаю, що він шпіон СБУ. Якщо я був би шпіоном, я б... Він мене чує? Чи? Якби я був шпіоном, я би вам не розказував це. Але я хочу вас попередити, ми в ефір, так що ця розмова не зберігає конфіденційність. Так, вона... це справжній адвокат. Я дуже здивований, що людина ні одного слова англійського не вставляє, направду, без ніякої показухи, і навіть використовує слова, які притаманені сленгові українські слова людям, які з України. Мені дуже дивно, бо сказав пан адвокат стикається, то я навіть не можу уявити, звідки ці слова. Але я здивований, мова по-українськи людина дуже добре говорить. Це круто, напевне, що ви хвалите. А скажіть, чи у вас є, можливе, питання по ділу, по ДТП, можливо, по справах, по страхових компаніях? Якщо так, можна мені телефонувати окремо. Я хотів запитатися, тому що колись я мав DUI в минулому 2 рази, і це було понад 30 років назад, і тепер кожних 4 роки.
не кожних, а через 4 роки мене змушують писати письмовий тест на CDL. Питання, чи то можна пробувати якось воювати, щоб вони відчепилися, бо то вже понад 30 років пройшло. Я б сказав так, це, на жаль, не мій галус. Я цим не займаюся. Я допомагаю людям, які постраждали фізично або в ДТП, або в різних в інших випадках. Якщо вас цікавить це питання, ви можете мені потім зателефонувати. Я вам постараюся пошукати адвоката, який цим займається. Дуже дякую. Шокований, дуже файний виступ. Дуже дякую вам за дзвіночок. Я бачу, щоб українець американець говорив ліпше, ніж українець українець. Дякую. Дякую вам, дякую за дзвіночок. Дякую. Ну, приємно. Так. Тому і дякую тобі, Данило, дякую за цю розмову. І я впевнений, що твоя робота дійсно вона така творча, але я дуже бажаю, щоб кількість виграних справ ну, практично йшла до 100%, і щоб кожен, хто звернеться до тебе, отримував страхові виплати, був здоровим, а майно відновиться. Майно відновлювали і дійсно розказували про те, настільки крутий, приємний адвокат. Я сподіваюся, що ніхто не буде пошкоджений, що не будуть ніякі ДТП, щоб всі були здорові і не потребували мої послуги, але якщо щось я є, а коли всі вже будуть і здорові, і не будуть потрапити в ДТП, я можу піти на пенсію. Супер. Дякуємо. Дуже-дуже дякуємо за ефір. Нагадую, з нами був україномовний адвокат з ДТП в Чикаго Данило Терлецький. Дякуємо тобі дуже. Дякую вам. Радіо UA Чикаго.